На порозі новий 2015 рік. Нові плани, сподівання та Дід Мороз зі Снігуркою. Такими їх зробив злий чаклун у виставі «Новорічне марення». Її подарували актори театру для Хмельницької малечі. Казка про боротьбу добра і зла на сучасний лад, але з вічним добрим фіналом. Казок сьогодні є всяких багато, а от хороші казки, світлі, радісні, які дають надію і сподівання на щось добре, обов'язково повинні бути для діток. Аби позабавляти маленьких глядачів, організатори свята запросили їх у музей казок, де усі герої ожили. Та яке ж свято без осяйної новорічної ялинки? Хороводи, пісні та віра у диво – цьогоріч у своїх новорічних бажаннях дітлахи просять не лише за себе, а й за весь український народ. Я чекаю Снігуреньку, Діда Мороза і обов'язково свята, щоб всі, всі не боліли і були щасливі кожного дня, не тільки Нового року. Я на Новий рік хочу книжки і щастя. Щоб всі війни припинилися на Україні. На новорічне диво чекає і сам Дід Мороз. Моя найзаповітніша мрія, щоб всі були щасливі і радісні, щоб не було у нас неспокою. І щоб люди завжди розуміли, що мир – це саме найкраще, що є у світі. І порозуміння між людьми. Чи здійсняться незаповітніші бажання, залежить від кожного з нас. Головне – вірити у диво і творити його разом. Надія Білова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.